Топ-5 проекторів. Один LCD проекторів від $100, хоча за $100 зараз нічого не купиш, так вони будуть дорожчі. Але у 2026 році проектори 1 LCD наблизились вже до якихось рішень більш коштовних, як DLP, завдяки закритим своїм системам оптичним, які вже почали відповідати стандарту IP5X чи IPX5, вони по-різному у різних країнах називаються, але це захист від пилу, і це вже дуже цікаво, бо завдяки повністю закритим системам виробники процесорів змогли поліпшити охолодження, знизити шуми до 30-35 дБ і, звісно, поліпшити сам по собі продукт. Бо те, що я вам зараз презентую, воно повністю нове. Це такого топу ще не було. І в нас йде більше наголос на проектори, які мають вже сертифікати. І таке теж існує. Тож підписуємось, натискаємо дзвоник. У опису під цим відео посилання не тільки на перевірених продавців, а й на огляди цих проекторів. Ну і звісно, якщо не знаєте, де купити TV-бокс для проекторів, будь ласка, ось тут там technozone.com.ua чи tv-technozone.com.ua, підписки на сертифіковані сервіси офіційно. А ми переходимо. І ми почнемо з першого місця, і ви таки бачите, що тут Tandil TD99W. На момент виходу цього відео огляду не буде, він вийде через тиждень після виходу цього відео, але, скоріш за все, у опису під цим відео ви вже знайдете цей огляд. Я вам відразу кажу, я знімав огляд, я вам показую одну річ, ви мені скажете, що ви бачите. А це 100% освітлене приміщення, дуже яскраве. І я дивлюсь, цей проектор повністю без затемнення. І це на нормальному режимі, не на самому яскравому. Ви тут можете побачити в мене тести, які ми записували цього проектора по яскравості. І це дійсно він, це TD9899W. Ось він, бачите? І тут ми раз і можемо побачити, що тут є надпис Dolby Audio і VIDA. А тепер давайте так. За $450 ви отримаєте high-end проектор. Музична система, 50 Вт, два динаміки, які грають дуже класно. Це перше. По-друге, сертифікація Dolby Audio. По-третє, сертифікація Netflix. Усі стрімінгові сервіси. Все це на платформі VIDA, на якій випускають телевізори і повністю керування, як у телевізорів, на VIDA з керуванням Bluetooth-виходом аудіо, HDMI RC, є ERC, є HDMI CIC. При тому, що Bluetooth в нас тут двоканальний, не двоканальний, а двонаправлений. Ви можете під'єднувати сюди спокійнесенько. Bluetooth свої колонки. При тому, що ця VIDA працює дуже швидко, усі стрімінгові сервіси, як я вже казав, будуть працювати ідеально, і вони заявляють 4000 ансі-люмен. Ні, це неправда, вони трохи по-іншому рахують. Справа в тому, що є ансі-люмени реальні, які рахуються від замірів і конверсії оптичних люмен саме світлового потоку, а китайці рахують світлові ансі-люмени від конверсії заміру світлового потоку джерела. Ось так, тобто вони більш джерелу вимірюють. Але ми зробили заміри, і із заявлених 4000 ансі він чесно видає від 1500 до 1800 ансі. А тепер вдумайтеся, це дуже високий показник. Це один з максимальних для 1 LCD проєкторів. Він дуже яскравий, дуже гучний, дуже класний. Є підтримка HDR10, автокейстоун, автофокус, автообхід перешкод. Він підтримує 4К декодинг. В ньому є режим наднизької затримки для ігрових консолей. На ньому можна класно грати. 30 тисяч до 1 контраст, і він дійсно просто неймовірний, тому він на першому місці. Я вам кажу, ми коли тестували, я був вражений. Є мінуси, немає 24-кадрового чесного режиму і немає оплавніння. Це в нас проектор більше розрахований на стрімінг і на ігрові можливості. Тому посилання опису під цим відео. Проектор дійсно топовий, але на другому місці в нас є не сертифікат. Це Taoyunger Q13W. І це в нас квінтесенція ідеального мемса. Тобто він класно уплавняє зображення на динамічних сценах. В ньому є неймовірна яскравість, ми на нього робили огляд. Ось він, будь ласка, Taoyunger Q13W. По відгуках він стає, він в усіх джерелах
в нас проходить як дійсно класний проєктор, і, в принципі, це підтверджується тим, що які відгуки пишуть користувачі, які його придбали. Є підтримка HDR10. В нас тут також повністю закрита система IP5X, повністю від пилу захищена. Підтримує він наднизький режим для ігрових консолей, тобто є в нього спеціальний режим для затримки саме для ігор і для ультимативного геймінгу. Хоча тут і таке фуфлижненький Android, саме такий урізаний, вирізані сервіси. В ньому класна формула пам'яті 3х128 і також автокейстоуни, автокорекція перешкод. В ньому тут процесор High Silicon, до речі, з класною якістю зображення. І він дійсно класний. А от ви зараз запитаєте, чи будуть там флікстоуни, чи щось там інші Тау-Янгери? Ні. Якщо є Тау-Янгер Q13W, то немає сенсу, наприклад, ставити Q11W. Це фактично продовження, і ми розуміємо, що якщо у вас є Q11, Q12, то немає сенсу переплачувати, купувати зараз Q13W. То нормальні проєктори. Але якщо ви запитаєте про Флікстоун, то Флікстоун – це OEM та у Янгера, чи один OEM, який вони беруть однаково. Порівняйте і зрозумійте, що це фактично Флікстоун. На третьому місці в нас трохи незвичний формат, трохи дорожче, ніж хотілося би, там більше, ніж $500, але це Vanbo Mozart 1 Pro, і це вже зовсім інші правила гри, скажімо так. Так, тут немає якоїсь мега яскравості, але тут чесна яскравість 1200 ANSI. В ньому є басова діафрагма, класний звук і головне тут сертифікований Google TV. Мається на увазі, що тут усередині стоїть TV-стік з сертифікацією. Є MEMS, є VRR, HDR10, тому що в ньому також, бачите, вони пишуть, що повністю закрита оптична система Pixel Pro. В ньому, до речі, є ще безліч датчиків, там система є така ASIS, як вона? ASA 3.0. Якщо ти його там трохи рухаєш, він дуже класно, коректно коригує зображення. Це одна з найкрутіших систем коригування зображення, які я бачив. Він, до речі, має класний формат, дуже класно ставити, і от, знаєте, в ньому є мінуси. Немає прямого доступу у сертифікованого стіка до USB, але USB доступ є у звичайної системи, у вторинної Android, тобто з USB можна щось дивитись. І він мені дуже зайшов. Ми також робили на нього огляд, ось наш огляд, будь ласка, переходьте, подивіться, вам сподобається. Але він на третьому місці дуже оправдано, скажімо так. Tandil TD98 Pro. Він так і не виходить з наших топів, бо це одне з ультимативних рішень за його гроші, за $306. Ви отримаєте дуже яскравий проєктор. Ну, вони всі Full HD, тобто це ж оптичний Full HD, там немає сенсу ставити 4К, бо все одно це ж все по-іншому працює. Це Google TV сертифікований, також з TV-стіком, заявляє 3000 ANSI, ну, всі ми розуміємо, що це трохи нереально, він трохи менше, але це ультимативна яскравість у порівнянні з іншими проєкторами. В ньому є 2 по 15 Вт динаміки, плюс басова діафрагма, класнючий звук, 4К декодинг і також закрита оптична система. Я вам чесно скажу, оцей проєктор, він один з топ-продажів також з автокейстоуном, з автообхідом перешкод, з автофокусом, багато чого тут зроблено. І от я вже склоняюся до того, що дуже скоро без сертифіката проєктор буде не дуже проєктор. Бо знаєте, там встановлення цих яких сторонніх маркетів для того, щоб отримати якісь додатки, щось зробити, без доступу до пунктів IDB налаштування. Ну, коротше, а тут все з коробки працює. Тому моя рекомендація є. Також ми робили огляд і на звичайну версію, і на TD98 Pro. Саме ось він у нас у огляді. Можете переходити, дивитися опису під цим відео. А на п'ятому місці в нас також класний. Це брендове рішення. Vanbo – це класний бренд. Vanbo X5 Pro також сертифікат на 1100 ANSI люмен, нативні 1080p з 4К декодингом і з більш-менш нормальним звуком 12-ваттними спікерами, але також сертифікат. Також є Netflix, також є Google TV, HDR10 підтримка і немає тут надлишкової так яскравості, але тут є класне охолодження. Поясню. 26 дБ, менше 26 дБ, він дуже-дуже тихий.
Тут у нас процесор AM Logic і доступ до безліч програмного забезпечення через Play Market. Ну це як вони, скажімо так, позиціонують, але ми ж з вами розуміємо, що ми туди встановлюємо. DSP Hi-Fi спікер, імерсивний звук, тут дійсно по звуку все добре, і тут вони навіть наголошують на те, що він тихий. Раджу подивитись також наш огляд, ми його робили на цей проектор, і він нам також сподобався. Пишіть, будь ласка, коментарі, які проектори ви зараз вважаєте актуальними, щоб включити в топ-5 проекторів, а ми з вами прощаємось. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.